Легендарний автогонець Міхаел Шумахер в комі. Лікарі називають стан спортсмена критичним і прогнозувати його майбутнє не беруться. Серйозні травми голови Міхаел Шумахер зазнав напередодні, коли катався на лижах в курортному містечку Мерібель у французьких Альпах. Розслідувати інцидент взялася місцева прокуратура. Чому розбився спортсмен, дізнавалися і наші кореспонденти. Легендарний пілот, семиразовий чемпіон світу із Формули-1, багаторазовий рекордсмен. На трасі йому щастило, не пощастило на відпочинку. На лижах Міхаел Шумахер катався із 14-річним сином. Їздили поза трасою. Цей маршрут на власний ризик обирають лише досвідчені лижники. Шумахер таким був, але цього разу на трасі не втримався. Він упав, ударившись головою об каміння, якого не видно з-під снігу. Я бачив, як він катається. Він робив це дуже вправно і завжди дбав про безпеку. Життя спортсмена врятував захисний шолом. Однак до лікарні міста Гренобль Шумахера доправили уже непритомним. Згодом сказали – кома. На клінічному рівні він був у тяжкому стані, у комі, з ознаками підвищеного внутрішньочерепного тиску. Щоб знизити тиск, лікарі відразу прооперували автогонця. Зараз спортсмена тримають у штучній комі, щоб зменшити шкоду від травм. Міхаел Шумахер зазнав настільки серйозні пошкодження головного мозку, що лікарі говорити про майбутнє відмовляються. На цю мить ми не можемо дати прогноз щодо стану потерпілого. У рідному місті Шумахера, німецькому Керпені, поганою звісткою приголомши. Він стільки років поспіль їздив на шалених швидкостях, і з ним майже нічого не траплялося, а тепер він розбився у вільний час. Це трагічно. Утім, дехто запевняє, у падінні спортсмен винен сам. Я співчуваю йому, але він обрав не ту дорогу і не дотримувався правил, тож це і сталося. Зараз у шпиталі поряд із Міхаелом Шумахером його дружина та діти, а під клінікою збираються прихильники спортсмена. Катерина Федорченко, ТСН 1+1.